Вітаю, шановна Тречанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Сьогодні хотів би провести короткі підсумки тижня, що минає. На цьому тижні найболючішою подією стало прощання знову з нашим героєм, з нашим земляком Володимиром Карпенком. Проживав в селі Салиха, мав дружину, дітей, маму. Тому хочу висловити найщиріші слова співчуття родині, висловити слова вдячності за подвиг Володимира. Він справжній герой, справжній патріот, справжній українець. Молимо Бога про те, щоб більше нам не довелось прощатися з жодним із наших мешканців нашої громади і з жодним українцем. Хочеться, щоб якомога швидше весь цей жах закінчився. Про роботу Таращанської міської ради. На цьому тижні також відбулася чергова сесія Таращанської міської ради, на якій було розглянуто ряд важливих питань. Зокрема, були заслухані звіти про виконання програм Таращанської міської ради, які реалізовувались протягом 2022 року, і хоч їх було небагато, але разом з тим були здобутки, були проведені певні роботи, і всі ці звіти були оприлюднені на сесії, бажаючи зможуть ознайомитись з ними на сайті Таращанської міської ради. Крім того, розглядалось питання харчування дітей. Так, сума на одну дитину на харчування на один день була збільшена. Крім того, були знову ж таки продубльовані пільгові категорії дітей, які мають право на безкоштовне харчування, і в тому числі це діти наших захисників. Також найбільш дискусійним питанням стало виділення земельної ділянки підприємцю, який хоче розмістити франшизову піцерію в нашому місті. Земельна комісія і депутати дуже довго сперечались. Підприємець хотів розмістити будівлю піцерії, малу архітектурну форму в районі центрального парку, в районі спортивного майданчику, де знаходиться така невеличка сцена. Земельна комісія сказала, що фасад спортивного майданчику заставляти будь-якими закладами там харчування чи будь-якими іншими, окрім як спортивних, не можна. Підприємцю було запропоновано альтернативне місце в цій же локації, але просто в іншому місті. Зокрема, мною було зафіксовано позицію депутатів про те, що фасад спортивного майданчика не може бути заставлений МАФами, і ця позиція буде сталою. З нашого боку, я не допущу, щоб сьогодні комусь із підприємців МАФи було заборонено там ставити, а через місяць, через два з'явиться якийсь бажаючий і захоче. Позиція стала, там має бути спортивний майданчик, і депутати пообіцяли, що будуть шукати шляхи будівництва, реконструкції, ремонту даного спортивного майданчика, і все, що там знаходиться, має бути пов'язане спортом. Хочу ще раз всім нагадати, наголосити, ми відкриті до розвитку бізнесу, тому якщо у вас є бажання встановити МАФ, малу архітектурну форму, чи якийсь інший розвиток бізнесу вас цікавить в нашій громаді, будь ласка, приходьте в міську раду. Якщо питання стосується МАФів, звертайтесь, будь ласка, до відділу архітектури, до мене особисто. Ми відкриті і завжди готові допомогти бізнесу процвітати, розвиватись в нашому місті. Адже це і податки, і робочі місця. Тому для нас це питання дуже важливе. Також, щодо земельних питань, хотів би звернутися до мешканців громади і наголосити. Якщо ви отримували рішення на приватизацію земельної ділянки і не встигли розробити проекти землеустрою або не встигли їх подати на затвердження до 22 лютого, вам необхідно звернутися до Таращанської міської ради з заявою про продовження строку дії рішення про виділення вам земельної ділянки, тому що всі рішення до 22 лютого 2022 року видавались терміном на один рік. В силу обмежень, встановлених воєнним станом, а саме заборона передачі земельних ділянок у власність, люди, які мали на руках такі рішення, не встигли їх виконати. Тому ми піклуємось про своїх мешканців. Якщо у вас є такі рішення і ви не встигли подати документи на затвердження, вам необхідно звернутись з заявою про продовження строку дії рішення про передачу земельної ділянки у власність. Крім того, на сесії було проговорено з депутатами основні напрямки нашої роботи на 2023 рік. Перед нами стоїть ряд дуже важливих завдань,
зумовлені вони саме воєнним станом. Так, в цьому році ми маємо докласти дуже багато зусиль для того, щоб оптимізувати нашу шкільну мережу. Сьогодні ми не доотримуємо освітньої субвенції, тобто скорочується фінансування. І, відповідно, це зумовлює нас до оптимізації. І, в принципі, це логічно, оскільки ми всі рухаємось в напрямку Європи. Не може бути так, що в школі 10 дітей і 20 людей персоналу, педпрацівників, педагогічних працівників та техперсоналу. Тому ми будемо в цьому напрямку працювати, будемо налагоджувати логістику. І це питання нам треба буде розглядати протягом наступного року. Також немаловажливим питанням є оптимізація енергоносіїв, а саме енергетична незалежність наших закладів, будівель комунальної власності. І зараз ми будемо прораховувати, шукати можливі шляхи фінансування об'єктів, які знаходяться в комунальній власності, для відмови від газового опалення, переходити на альтернативні види опалення. Є деякі успіхи в цьому напрямку нами вже здобуті. Так, 30 грудня нам вдалося придбати для гімназії «Ерудит» свою власну дерев'яну котельню. Послуги раніше по опаленню школи надавав підприємець. Шляхом перемовин було домовлено, що по балансовій вартості дана котельня буде викуплена міською радою для гімназії «Ерудит». І сьогодні гімназія «Ерудит» має власну котельню і сама себе опалює твердим паливом, що дало можливість прогнозовано в цьому році заощадити, враховуючи придбання даної котельні, заощадити нам 1 мільйон гривень бюджетних коштів. І загалом розвивати екоенергетику і альтернативні види енергії. Звичайно ж, важливим питанням є проблема водопостачання в місті Тараща. Сьогодні маємо великий розрив, пов'язаний із проривом води дорожнього покриття по вулиці Богдана Хмельницького. Загалом хочу нагадати, що за 2022 рік тільки по вулиці Богдана Хмельницького було 11 проривів в силу зношення нашого водогону. Жодних робіт останні там декілька десятиліть по оптимізації цього водогону не проводилось. І хочу пояснити, чому. Я про це вже неодноразово казав. Ми бачимо скарги людей на якість води і таке інше, але ми повинні розуміти, що з тим тарифом, який є на сьогодні, говорити про модернізацію не можна в принципі. Звичайно, люди скажуть, що тариф дуже високий і так, але маючи експертні висновки, можу сказати, що дістати воду з глибини 160 метрів, закачати її в резервуари, очистити і доставити до кінцевого споживача – процедура дуже недешева. Звичайно, ціна на куб води може відрізнятись в громадах в залежності від способу добування цієї води. І тариф, який діє сьогодні, він не включає в себе навіть оплату електроенергії. Прошу на цьому дуже закцентувати свою увагу. Повторюю, тариф на водопостачання не включає навіть електроенергію. Щороку Таращанська міська рада видає дотацію Таращанському комунальному підприємству «Водоканал» понад 1 мільйон гривень для компенсації електроенергії. Але, не маючи виходу, мною прийнято рішення в цьому році провести максимум робіт для того, щоб принаймні по вулиці Богдана Хмельницького замінити водогін. Повторюсь, 11 проривів за рік, все рівно ми цю вулицю перериваємо, і якби вся робота зводиться до накладання бандажів, і тобто якимось чином реанімації старого водогону, і чим далі, тим буде гірше. Тому сьогодні будемо працювати, ми сьогодні замовляємо кошторис, щоб нам прорахували і кількість матеріалів, і вартість, власне, цієї заміни, в залежності від того, який кошторис ми отримаємо, будемо приймати рішення, що робити далі. За умови відсутності субвенцій, ряду субвенцій, в тому числі медичних, 49-го пакету так званого, також на нас лежить дуже важливе завдання оптимізації і медичної галузі. Медична галузь досить важлива в житті громад на рівні з освітянською, і так само в цьому році недоотримуємо певного фінансування. Сьогодні розглядається
можливі варіанти оптимізації і таке інше. Ми проводили анонімне анкетування, дуже часто в Фейсбуці ви про нього згадуєте, але хочу зазначити, яка основна мета була анонімного анкетування. В силу того, що люди у нас інертні в плані офіційного спілкування з владою, я маю на увазі, що люди у нас скаржаться здебільшого в соціальних мережах або приходять і просто на словах скаржаться там міському голові, заступникам і таке інше. Ми не могли достеменно вникнути у відповідну галузь. Анонімне анкетування дало нам широкий спектр питань, на які треба звернути увагу. Це і, власне, і етична складова роботи медичного закладу, і таке інше, і забезпечення, і багато важливих питань. В цьому напрямку проводилось уже більше двох нарад з кожним із двох головних директорів наших комунальних медичних закладів. Знаю, що дуже багато повідомлень саме про заміну менеджерів, директорів даних закладів. Хочу пояснити нашим мешканцям наступне. Трудове законодавство побудовано таким чином, що на словах встановити порушення трудового законодавства з боку не тільки керівників, а й будь-кого з працівників органів місцевого самоврядування, комунальних закладів, державних установ і таке інше, неможливо. На все має бути офіційне підтвердження. Я кажу саме про трудове законодавство, про порушення умов договору праці і таке інше. На словах скарг ми маємо дуже багато, але слів для того, щоб змінити, да, прийняти певні кадрові рішення, змінити там керівника, цього дуже мало. На сьогоднішній день наша Таращанська лікарня має матеріальне забезпечення, яке, сміливо можу сказати, не мала дуже давно. Ми на сьогодні отримали за рахунок позабюджетних коштів 13 функціональних ліжок, рентгенапарати за рахунок державного бюджету, за рахунок співпраці з обласною військовою адміністрацією та департаментом охорони здоров'я Київської області. Ми отримали нові операційні столи, освітлення для операційних залів, отримали рентгенапарати, медичні засоби. На сьогодні ми стараємося максимально уникнути від оплати будь-яких здачі аналізів і таке інше. Скаже, далеко не все ідеально, ми знаємо це, але наші зусилля направлені на те, щоб зробити сервіс медичних працівників, медичних закладів набагато кращим. І в тому числі сьогодні ми запускаємо онлайн-запис на черги. Онлайн-запис на черги в умовах уже 21-го сторіччя, 2023-го року. Це те, без чого не може функціонувати такий заклад. Сьогодні всі мають доступ до інтернету, про це свідчить і сам Фейсбук, і навіть моя мама, який вже майже 70 років, активний користувач інтернету. Це дасть вам можливість не чекати годину-дві в коридорах медичного закладу, а прийти в зазначений час і потратити на огляд у лікаря мінімум часу. Продовжені теми медичного обслуговування. Не можу не поділитись радістю. Сьогодні два наших захисники прибули до першого медичного об'єднання Львову. Хочу подякувати генеральному директору цього об'єднання Олегу Самчуку та його раднику Максиму Піднебенному за те, що погодились, прийняли наших хлопців, військовослужбовців на реабілітацію. На одному із форумів мав нагоду з ними познайомитись. Ми домовились про те, що у разі необхідності ми зможемо направляти туди для реабілітації до цього закладу наших військовослужбовців, мається на увазі з нашої громади. І сьогодні вже наші захисники прибули на місце. З понеділку починають активне лікування. Світло. Сьогодні ми бачимо, що з цього тижня відбулись певні стабілізаційні заходи з боку київських регіональних електромереж, з боку Міненергетики та за участі Київської обласної військової адміністрації були вжиті ряд заходів для того, щоб можна було максимально дотримуватись графіка 4/4. Не завжди діє, іноді бувають моменти і 6/2 в деяких регіонах громади. Хочу звернути увагу наших мешканців на те, що хто б що не думав, як би ми не скаржились від цього, електроенергії більше не стане.
Повірте мені, і керівництво на місцях, районів, області, керівництво київських регіональних електромереж сьогодні докладають максимум зусиль для того, щоб наші мешканці перебували в комфорті. Але ворог діє абсолютно в зворотньому порядку. Цей тиждень також приніс нам ракетні атаки, в тому числі по енергетичній інфраструктурі. От тому те, що графік стабілізувався, і те, що в Таращанській громаді немає прильотів і вибухів, не говорить про те, що настав час розслаблятись. Ми маємо розуміти, що ця зима і весна – це будуть найскладніші зима і весна за всю історію незалежної України. Ми маємо бути готові до тривалих відключень світла, до аварійних відключень світла і максимально вжити заходів для забезпечення себе енергонезалежністю. Тому пам'ятаємо, на дворі, на жаль, продовжується війна Російської Федерації проти нашої держави. І ворог всіляко намагається дестабілізувати ситуацію, в тому числі і в тилу, знищуючи нашу енергетичну інфраструктуру. Тому розслаблятись не час. Я нагадую, що у нас працюють пункти незламності, вони завжди до ваших послуг, якщо у вас є необхідність прийти, зігріти, зарядити телефон, ноутбук, вийти в інтернет, ми завжди до ваших послуг. На сьогодні їх діє 5, з переліком можна ознайомитись на сайті Таращанської міської ради. Тому, друзі, об'єднуємось, допомагаємо один одному і віримо в наші Збройні Сили. Підтримуємо наших хлопців і дівчат, допомагаючи чи волонтерам, чи напряму, надаючи адресну допомогу нашим військовим. І віримо в світле майбутнє нашої незалежної, вільної, могутньої, процвітаючої України. Слава Україні! Слава нашим Збройним Силам! До нових зустрічей!